друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом окупантам. Залишилося 7 кілометрів до того, щоб перерізати основний шлях постачання ЗСУ на Донбасі. Пише Білд, за даними експертного видання Юліана Рябке, російські війська хочуть зійти до автотраси Т-0504. Яка йде від Костянтинівки до Покровської? І відкуди відкривається шлях на Дніпро ця траса? Основний маршрут забезпечення групування ВСУ в районі Часового Яра. Окупантам, як пише Рябке, залишилося близько 7 кілометрів до того, щоб її перерізати. На цьому шляху знаходиться тільки один посілок Воздвиженка. Експерта відзначає, що в разі подальшого маршруту через 0504 у ВСУ залишаються альтернативні шляхи снабження, але вони не такі зручні. Паралельно з цим Росія нібито хоче переговорів, втім продовжує гатити по мирному населенню. Постійні вибухи та удари мирного населення. Росія спеціально нагнітає ситуацію в Україні. Вчорашній удар по Харківському епіцентру, тому приклад напружена ситуація в Києві. Котляревський пише, вам не здається, що Зеленський готує підґрунтя для початку переговорів з Путіним. Спочатку Зеленський змінив самостійного Залужного на слухняного Сириського. Сириський звільнив понад 20 генералів і замінив їх своїми людьми, такими слухняними, як командувач 115-ї бригади, яке звало очеретини. Рашисти забирають території в Донецькій області. Зелений очільник Харківщини Сінігубо виганяє військових з міста. Чистополе радить громадянам покидати місто. У марафоні викидають Суспільне, яке хоч якось намагається давати об'єктивну інформацію. Інтерпретація закону про мобілізацію породжує розкол в суспільстві. Зеленський так і не звернувся до громадян з закликом долучитися до захисту України і далі вдає, що немає до мобілізації жодного стосунку. В усіх сферах державного управління наростає хаос, настрій не дуже. Стає дедалі зрозуміліше, що Зеленський неспроможний згуртувати Україну і привести її до перемоги. Потрібен уряд національного порятунку, Україні потрібен Залужний. В той же час, поки ви в Києві, патова ситуація. Залужний союзниками тисне на Патрушева та тримає його за одне місце, адже розуміє, що в РФ по факту керує він. Нагадаємо, декілька днів тому російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайд з високих кабінетів. Патрушев разом з китайцями продумує мирний план, який повинен влаштувати всіх наших союзників. Редакція України, ви самі знаєте, що писав, що Залужний про капітуляцію РФ, він приймає її в Москві. В Кремлі урядові комісії ООН, НАТО, США, Китаю готуються до цього. Раднику Залужного стало погано перед переговорами. В такі співпадіння генерал не вірить, в той же час Патрушев виміняв ладу на зупинення війни, тому не заважаємо Росії жерти один одного. Втім, наразі ситуація патова, тому вам потрібно бути обережними, але колошмара цієї самої Росії Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на обій. Від війни втомилися уже усі, це вже видно по останніх діях. Тарас Чорновій писав наступне перед Швейцарією. Про Саудію, Оман, та що деякі аж надто помітні ознаки того, що знову запахло переговорами, що особливо прикро, схоже, що все відбувається це сепаратно і на противагу нашим союзникам. А ще цілковито в руслі московських планів. Макрон робить неочікувані заяви, поки неймовірно далекі від реалізації, але потужні політично. Наше ЗЕ навіть реагувати на них боїться, зате надто жорстко реагує в Москві лялька Путіна. На заяви, яких поки що ніхто і не думає реалізовувати навіщо, радше мав би зреагувати на отої сушкопати, що його вже на мільярд доларів в Москві влаштували наші повітряні сили. Та які події, фрази видаються дивними, доки не вкладаєш їх у певну загальну картину. Коли йдеться вже не про війну, а про переговори, то таке явище, як посилення чи послаблення переговорних позицій, набуває визначального значення. Переговори добре входити, коли твої позиції покращуються, коли ти наступаєш, а не обороняєшся. У Парижі і, схоже, в Вашингтоні можуть пригрожувати Москві неприємні сюрпризи. Що ж робить наш найвеличніший лідер сучасності, починає активно грати за московським сценарієм. От тільки цілі учасників цього геополітичного процесу кардинально різні. Захід вишукує способи постачання зброї Україні, а наша горе-влада, як видається, у цей самий час без погодження із союзниками шукає варіантів сепаратного перемир'я з ворогом. Якось по-іншому пояснити отой дуже дивний салют до Саудії неможливо, тим паче з насмішкою про другу й до Албанії, рівень офіційної зустрічі сміховини і заявлені теми. А от про те, що чому і для чого могло відбуватися, насправді мій сьогоднішній сюжет. Просто знову дуже закрутилося колесо підготовки до тих ймовірних сепаратних переговорів. Схоже, наше ЗЕ вирішило ще раз погратися в геополітику без союзників в ситуації, коли наші позиції слабкі, завдяки його ж власним діям, а ворожі поки доволі сильні. Усе це віддає нечесністю і щодо союзників, і супроти нашого свого народу. А ще, коли дрібний наперсточник пропоє переграти матерного шахрая, результат навряд чи буде добрим.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!